12-й фестиваль творчості молоді з функціональними обмеженнями «Горецвіт» відбувся в Івано-Франківську. Учасники демонстрували свої вміння в образотворчому, декоративно-прикладному, фотомистецтві, а також у літературній творчості. Цього року на фестиваль запросили понад 40 дітей та молодь з інвалідністю. Вони приїхали не лише із районних центрів та міст, але й з найвіддаленіших гірських населених пунктів. Світлана вперше долучилась до такого дійства. Дівчина захоплюється вишивкою давно і вже має власні доробки. Я сьогодні демонструю свої вишивки, роботи, вишивальні. І я це плаття також сама вишивала. І мені приємно було, коли я ідею просто побачила по інтернету і просто захотіла таке вишити собі плаття. І вдалося мені. Ну, вишивало більше місяця, десь до 2 місяців. У номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» демонстрував свої роботи Степан. Каже, що опанував не одну техніку вишивання. І додає, деякі свої роботи віддає на благодійність. Мої картини, я займаюся вишивкою, вишиваю вже буквально 7 років, беру участь у різних благодійних аукціонах, виставках, виставляю різні, організовую власні виставки. Виявити та підтримати творчо обдаровану молодь з особливими потребами. З такою метою щороку відбувається фестиваль «Горецвіт», кажуть його організатори. Що ми хочемо показати ми цим фестивалем? Те, що молодь є також, хоч має якісь обмеження, але вона є творча, вона вміє проявляти себе і вона є в соціумі. Різні види мистецтва – це і фотографія, і вишивка, і макраме, і вишивка бісером. Також декламування віршів, пісенні, такий фестиваль. Тобто всі мистецтва, які можна було зібрати. Сьогодні ми зібрали молодих людей з цілої області, і вони сьогодні покажуть свою творчість. Після завершення концертної програми усім учасникам вручили дипломи та подарунки.